Уночі ворог атакував Черкащину ударними БПЛА. На ранок відомо про 3 влучання. 2 шахеди поцілили в поля, ще один – у порожній сільськогосподарський ангар. Про це на фейсбук-сторінці повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. На щастя, минулося без потерпілих і пожеж. На місцях працюють оперативні групи, зауважив Ігор Табурець. Додамо, вночі повітряна тривога тривала на Черкащині 4,5 години.